Okay. Доброго дня, друзі! Вже четверта, ми можемо сміливо розпочинати. Мене звуть Ірина Козакова, я координаторка проєктів громадської спілки «Пермакультура в Україні». Я сподіваюся, що мене чутно, видно, все добре, можете поки що написати. Перш за все, хочу подякувати Gen Ukraine, на базі яких ми проводимо цей вебінар. Дякуємо за гостинність, друзі. І, власне, сьогоднішня наша тема безпосередньо пов'язана з екопоселенням, з переїздом. Дякую. З переїздом з міста на землю, з тим, як там добре облаштуватися можна і потрібно, чи це має бути новий будинок, чи не новий, що з цим всім робити. І особливо приємно мені представляти і привітати нашого лектора сьогоднішнього. Ви його бачите у другому віконечку, це Микола Федоровський, тому що він є цьогорічним студентом нашого курсу, сертифікаційного курсу з промокультурного дизайну, то, власне, студенти вже теж можуть починати знайомитися одне з одним. І це вкотре підтверджує той факт, що наші курси об'єднують таких спеціалістів, що ще й годі пошукати. Я думаю, що все інше про себе розкаже сам Микола. Запис буде, задавайте питання у чат, ми обов'язково всі питання озвучимо. Приємного перегляду. Микола, прошу. Доброго дня. Як мене чути? Я сподіваюся, що чують. Так, все добре. Іра скаже. Добре. Ну, мене звуть Микола Федоровський. Давайте знайомитись. Виявилося, що Ірина мені пропонувала щось про себе розповісти. І виявилося, що перший твій будинок я будував більше 30 років тому. Будував для себе, бо я, власне, все життя мріяв жити в своєму будинку. Виріс і жив весь час в селі, виріс в будинку, який збудував мій батько. Я ще, будучи малим хлопчиком, весь час йому допомагав, а може заважав, крутився під руками. Але хочемо навчився. Але так вийшло, що перший свій будинок я будував не сам. Я наймав людей і проєктував якось. Ну і ті люди, які були в ньому, які бачили, казали, що він дуже гармонійний і сподобався. От. Тоді в мене в житті пішли зміни, дуже важливі, я вважаю. Я почав більш уважно відноситись до себе, до своїх бажань, мрій, планів. І вийшло так, що я познайомився з інформацією про родові помістя. І вже з цього вектору, глядячи, я вже почав оцінювати життя трошки інакше. Або зовсім інакше. Так. Десь років 20 тому була така мрія, ініціатива створити будівельний такий караван. Колока була назва, щоб можна було створити бригаду таку мобільну, і щоб вона їздила по всій Україні і будувала будинки всім тим людям, які наважились на цей переїзд, наважились поміняти своє знаходження. Я в місті ніколи не жив, тому мені складно
відчути ті відчуття, як людина, що вона відчуває в квартирі, але зараз в мене таке враження, що пішов новий потік людей, ну, в зв'язку з тими подіями, які відбуваються навкруги нас, є люди, які, їх стає все більше, які хотіли б поміняти своє місце знаходження і поміняти життя, спосіб життя і багато чого. Бо на цей стан можна дивитись дуже з різних кутів зору. Економічний, соціальний, там, ну, екологічний, фінансовий, наприклад. Що людина, кожна людина мріє про щось своє і міряє своїми мірками, щоб він хотів, ну, отримати, ну, на протязі того, що він намалював для себе. Тому перше, за що хочеться сказати, це той образ, який малює людина для себе. Я багато їздив по Україні, багато бачив будинків і їх залишків, і бачив ділянки, які були покинуті людиною, там, ну, це дуже швидко перетворюється в якийсь лісок, ну, все заростає. І я дуже думав про це, а чому так відбувається? Людина ж, ну, десь там 80-100 років тому будувала цей будинок, про щось мріяла, що передасть його нащадкам, дітям, онукам, правнукам. А тоді бац, і закінчилось життя і закінчилось існування цього будинку. Я прийшов до висновку, що не до кінця людина збудувала той образ. І не до кінця придумала, як наповнити цей простір, ну, енергією любові. Тому так відбувається. І тим людям, які, ну, наважились переїхати на землю, я порадив би перш за все поділитись з місцем. Хто буде поряд? Які люди, які енергії, які, там, який клімат і так далі, і де, на якій ділянці буде знаходитись цей будинок. А давайте я перейду на російську. Ніхто не проти. І от ми, так, як запустити цей процес? Ні, я от не, то не виходить. Слайди. Вот, і виходить, от я опираюсь тільки на свій опит, на своє видіння, на свої, як сказати, от всі фотографії, які ви тут бачите і побачите, вони зроблені мною, зроблені реально, ну, на реальних об'єктах, да? І от посмотрите, що, в якому стані можуть знаходитися, допустим, дома, які ви можете там приобрести, або вам достануться они по наследству или еще как. Вот. И я уверен, что восстановить можно любое строение, вот, и пристроить. В общем, все то, что сделано человеческими руками, можно переделать. Можно добавить, улучшить,
гармонизировать больше. Вот. И вот такие примеры, вот как здесь видны, это тоже все поддается восстановлению. Вот. Ну, конечно, есть люди, которые мечтают о том, что они хотели бы построить свой дом в чистом месте, но я, исходя из опыта вот многих лет, пришел к выводу, что лучше всего все-таки использовать то, что уже есть построено, потому что, во-первых, ну, с финансовой точки зрения, во-вторых, вся инфраструктура, допустим, в селах сохранились, дороги, линии электропередач, там, ну, есть водопроводы. Вот. И что вот на этой фотографии видно, да, на этих двух, что в конечном итоге человек может получить, приобретая дом, да, и начиная осваивать. Вот. Это один и тот же двор. И вот смотрите, даже на левой фотографии видно, там сколько вот пристроено, намощено разных сараев. Потому что люди вот это все использовали, ну, в основном для разведения скота, допустим, да, для там летней кухни разные настроены. Что можно так поводить. Вот. И здесь это все нагромождено. Но с моей точки зрения это все даже несет опасность для детей, да, для проживания. Но это все можно использовать. Вот на этой фотографии тоже видно, да, сколько всего. Вот. Это потенциально строительный материал, да, который можно разобрать и потом что-то из него сделать. Это отопление для печки. Просто взять вот это все на дрова пожечь. Вот. Можно, я, допустим, делал из бывших заборов грядки розума. Да? Вот все укладывал, накрывал сеном, соломой, там, поростом. И все прекрасно. Вот. Но также, если продумывать до конца образ, то эти помещения, допустим, можно переделать под баню, да, под гостевой домик какой-то. Ну, лучше, конечно, максимально, по максимуму их разобрать и очистить пространство. Потому что совсем другой, ну, вот жить на мусорнике и, ну, вот на этих фотографиях это другой дом, и тоже видно, сколько всего нагромождено. Вот. Лучше всего очищать и переделывать под себя. Вот. Ну, за вот этот период жизни, да, ну вот за 30 лет, я видел очень много примеров, как переделывать можно дома. Поездил по Украине, видел, что в каждом регионе, в каждой области дома строятся, ну, по определенной технологии. Есть там каркасные, есть земляные, есть просто деревянные срубы, очень интересные. Вот, ну, есть традиционно, да, там шлакоблок, кирпич и так далее, камень. И я уверен в том, что любой дом, любое строение можно наполнить теми коммуникациями, которые, ну, на которых человек мечтает, допустим, да, переделать и создать условия просто элементарно. Вот, ничуть не хуже, чем в любой городской квартире. Даже лучше, потому что автономно, вот видите на этой фотографии, вот станция, да, скважина существует. И вот это старый сруб, ему 90 лет, вот эти плахи, вот все делается, вот видно, да, помещение, которое использовалось как, ну, бросовая там кладовка какая-то, да. Вот человек решил сделать из него кухню и санузел. Ну, начали с того, что делали подушку, да, так называемую. Или, ну, это еще можно назвать гидроразрывом, потому что там пола, собственно, нету. Вот,
на грунт, кладется кирпич, кирпичный бой, и дальше уже вот, разделяется это пространство по стенкам, причем видите, как экономно можно расходовать кирпич, просто тоненькую стеночку класть, да, вот, ставится, ну, в общем, получается уже вот существующая печь, тоже здесь докладывается тоже вот такой декоративно интересный вариант простенка, и уже получается определенное пространство, которое потом вот с помощью, допустим, гипсокартона, да, вот, но вы видели на предыдущих фотографиях, там разведены коммуникации. Вот используется это что? И вот этот так, где? Вот это та печка, да, с другой стороны, то есть используется тепло печи, и ну, нет необходимости, допустим, отдельно делать. Хотя в данном ситуации вот здесь положен теплый пол электрический и на кухне, и в санузле. Вот. И уже вы видите, как выглядят те же стены, прикрытые гипсокартоном, на которой вот, уже кладется плитка на пол, на стены, и, собственно, вот, ну, это не конечный вариант, но вы уже видите, как все преобразилось. Вот. Другой вариант это, допустим, создание подвала, да. Вот. Возникла потребность у человека, необходимость, и все легко делается. Грунт вынимается, вот, делается тоже, коммуникации проводятся, вот вы видите, здесь уже все заготовлено. Вот, ставится опалубка, ставится арматура, все это варится, складывается, и получается, что потом к этому существующему дому вот, выход с подвала отдельно сделан. Вот. Используются как традиционные материалы, да, которые мы сейчас привыкли видеть, там, пеноблоки или газобетон, как угодно называется. Так, и в то же время, вот смотрите, на этом месте стояло такое же окно, вот, поставили красивенный такой витражный. Вот. Пример, допустим, вот смотрите, стена, она разошлась, трещина, огромная трещина. Вот как ее восстановили, вид той же стены и внутри. То есть тоже я веду речь о том, что все можно сделать. Вот, без страха. Ну, это в другом месте, в Житомирском лесу. Вот тоже как можно оборудовать баньку. То есть совершенно, ну, не приспособлено для этого помещение было. Вот, ну, здесь вот расположена парилка за этой дверью, да, и вот предбанник легко обшивается вагонкой, вот, даже сохраняются старые двери, старые окна, но все оккультуривается и выглядит очень, очень прилично. Вот, это то, что касается старых помещений, старых домов, которые, ну, я там еще будут фотографии, где что касается постройки новых домов, то тоже очень много есть вариантов. Я вот последние годы очень заинтересовался так сказать мини-домиками, да, которые занимают небольшое пространство. Все в них гармонично и экономно и минимизировано. И вот пример, как мы строим вот такой домик. Причем, что интересно, он в конечном итоге двухэтажный получается. Вот он круглый. Вот если показать. Вот тот вариант, который сверху, да. Вот, как обсерватория немножко, да, похоже. Вот, вот такой вход будет, и два окошка, третий вот наверху, и там внутри все будет расположено, да? Но снизу вот первый этаж, который вот имеет такой вход, и вот так мы все буквально, причем используя только
екологічні матеріали. Ні грама цементу, ні грама там якоїсь хімії. От все, дикий камінь, глина, пісок. От, і в дальнейшому теж. От, печки там, виходить, ну, дві печки буде. Одна внизу, на першому етажі. От, і наверху теж буде вторая. Вот. Ну вот я вот этой технологией не обладаю, я не знаю, как это человек делал, но когда я сейчас уже очень много людей обращаются за консультациями, как, собственно, что можно сделать из существующих сельских домов. Люди приобретают в поселениях. Вот. И вот человек мне прислал вот такую фотографию, где он нарисовал, как он видит, да, что должно быть, как, какая пристройка должна быть. И, вот, и вот так вот, смотрите, не, даже не обладая никакими там навыками, никаким образованием, можно этот дом все разместить, расположить и показать доступно, где, собственно, чего он хочет сделать. Вот. Я не знаю, допустим, предназначение этих комнат, но видно, да, на этой фотографии видно, что две печки, да, и вот эта пристройка тоже подразумевается, что она будет, так, прошу прощения, ну, должна обогреваться, то есть еще одна печь, третья. Вот то, что я предложил, тоже набросав быстренько, да, если убрав и переместив перегородки, используя ту же пристройку, но она не обязательно должна быть отапливаемой, вот, можно достичь чего? Одной печью все это, весь этот дом обогревать. Вот, ее тоже можно модернизировать, сделать более эффективной. И ну, вы видите, да, по цифрам, ну, как предназначение помещения. Вот, я считаю, что это реально. Ну, это не конечный вариант, еще будут другие, наверное, разрабатываться, но это как вариант. Вот. Ну, можно строить, и я, ну, вот в этом уверен, что, во-первых, все можно делать своими руками, во-вторых, можно строить уникальные помещения и дома, которые, собственно, учитывают очень многие факторы. Расположение, допустим, по сторонам света. Положение рельефное. Вот здесь пример дом, который заглублен в склон. Вот, заглублен, ну, больше, чем на метр. И этот дом энергосберегающий. То есть видно вот на этих, вот, здесь это окружен теплицей, солнечным вегетарием. Вот, открытая веранда, вот здесь расположен подвал, который тоже служит ограждением для дома, вот этот дом там наверху. И, а вот эта вот банька, которая тоже буквально врезана в склон, да, заглублена, это дает возможность сэкономить как на отоплении, как на стройматериалах, так и на, ну, очень, я считаю, что очень гармонично и многофункциональный получается строение такое. Вот. Точно так можно все делать своими руками и различные, ну, наполнять этот дом, да, различными мебель делать, печки, переходы, все что угодно. То есть я считаю, что человек должен
строить дом сам для себя и что делать? Строить под себя. То есть используя свои взгляды, свои какие-то видения, размеры. Вот, и чаще всего это способствует потом гармоничному пространству, которое создается. Так, ну и что? И напоследок, да, вот о сохранении, допустим, да, традиций, которые существуют, и тех вариантов, которые, допустим, в Англии, да, в Лондоне, очень чтят и сохраняют внешний вид дома, да, но в то же время семьи растут, допустим, да, развиваются, и вот снаружи дома остается вот так, такого плана, да, такого, а сзади вот можно много изменить. Вот это помещение, вот это и вот это, все пристроено. Все доделано, переделано. И совершенно меняется облик и предназначение дома. Так, что еще, чего еще хотелось бы коснуться, да? Ну, во-первых, строительных материалов. Вот. Они могут быть разные, могут быть сочетаться между собой, хорошо сочетаться, могут не очень хорошо сочетаться, допустим, да. Ну, чаще всего люди, которые настроились уже на приобретение дома, они это все изучают, допустим, в интернете, и характеристики все описаны. Вот. Исходя из того опыта, который есть у меня, я могу сказать о том, что все-таки лучше использовать экологические материалы, природные. Вот. Потому что и дышится в этом доме легче, и финансово, прежде всего, это очень отражается. Да? Можно очень дешево сделать такой домик. И самое главное, вот природные материалы, они после строительства дома из природных материалов не остается мусора, остается каких-то застребованных, которые нужно вывозить или где-то участка. Вот. Что еще? Ну, допустим, я хочу рассказать о том, что сейчас уже у нас есть бригада, вот мобильная бригада, которая может выезжать в любой регион Украины и помогать людям строить или переделывать домики. У меня уже несколько заявок есть такого плана. Вот. Единственное пожелание, я вот думаю, что хорошо бы, чтобы вот это все делалось в тесном взаимодействии с хозяевами. Да? Проходило обучение, причем обучение не только, ну, всех поколений, да, вот, и дети, и родители. Я, опираясь на свой опыт, считаю, что это очень будет позитивно, когда каждый член семьи будет участвовать. Не просто, допустим, наняли бригаду, да, заплатили денежку. Вот когда это все делается вместе и гармонично, когда создается шедевр. Так, ну вот кратко и все. Я надеюсь, что у тех людей, которые меня слушали и слышали, возникли вопросы, и я готов на них отвечать. Дякую. Друзі, я пропоную вам писати запитання у чат, щоб можна було їх задати. А поки ви думаєте, напевно, перше питання задам я, то які, власне, матеріали ви і ваша бригада вважаєте найбільш екологічними і чому? Дякую.
Найбільш екологічні матеріали – це, прежде всего, пісок, гліна, солома, дерево, ну, камінь, камыш. Вот к экологичным материалам, я считаю, относится, ну, также кирпич. Ну, краски тоже могут быть очень разниться по качеству и по использованию. Да? Вот, допустим, деревянные конструкции все можно покрывать льняным маслом в смеси с воском, и это очень сильно изменяет, ну, сохраняет текстуру дерева, да, и изменяет срок его использования или служения человека. Продлевает, ну, неимоверно, на безграничное количество лет. И причем это можно потом поновлять, и, допустим, лак или краска, он все лопается, слушивается, и потом дерево не дышит. Вот, и, собственно, почему природные материалы? Ну, я уже один аспект, точнее, даже несколько рассмотрел. Ну, еще можно взглянуть с такой стороны. Если использовать какие-то, ну, традиционные в настоящее время материалы, то нужен какой-то набор, очень, очень большой набор инструментов, который, собственно, ну, дорого стоит. С экологичными материалами можно работать просто руками. Допустим, ту же глину, тот же саман. Вот, можно наносить, накладывать, смешивать ногами, руками, чем угодно. Вот. И в этом процессе очень с большой радостью принимают участие детки. Вот, это целое действие, это целый праздник. Мы вот в своем поселении тоже имеем опыт, как вот соседу мы делали. І аби підсумувати, якби вище викладене, одне із запитань – це який матеріал найкраще використовувати з точки зору ціна, якість і надійність під час будівництва будинку? Саман. Саман. Добре, дякую. Його можна ліпити все. І меблі. Зрозуміло. Є ще два питання, щонайменше. Вже бачу ще щось. Перше. Чи маєте ви досвід в побудові печей для випікання хліба? І друге від Вікторії – це чи використовували ви сонячні панелі? Сонячні батареї? Ну, у мене немає досвіду використання сонячних батарей, але я вважаю, та ділянка, яку я для себе вибрав, там немає електромережі, і тому я хочу створити там такий, ну, комплекс, не тільки сонячні батареї, а ще й вітрогенератор. О, є приклади, є вже... Ну, мені запропонував знайомий, що це можна зробити і самому. Стосовно печей, досвіду досталь. Печі можна робити які завгодно. Допустим, для випікання хліба можна зробити руську пічку, можна просто, ну, я вважаю, що пічка повинна виконувати дуже багато функцій, як для опалення приміщення, так і для нагріву води, так і для випікання чого завгодно. Можна вмонтувати духовку, можна вмонтувати бачок в пічку, і це буде, ну, ефективність буде дуже висока. Дякую. Наступне питання від Олександра. Як вам ідея модульних будиночків? Частіше всього вони з металевого каркасу обшиті деревом і виготовляють їх на фабриках, а пізніше... це було питання. Частіше всього вони з металевого каркасу обшиті деревом, виготовляють їх на фабриках, а пізніше приводять на участок. Тобто,
Так, дуже погано. Ми не почули запитання. Нам заважали. Ага. Як вам ідея модульних будиночків? Про модульні будинки, які з металевого каркасу і обшиті деревом. Ну, я вважаю, що модульні будинки – це дуже цікава конструкція. І можна з самого початку продумати, спланувати, що цей будинок буде рости, рости, рости і розширятись, і кожний модуль може виконувати свою функцію. Допустимо, оцей будинок, да, оцей, він на майбутнє теж обросте модулями. Отут з південного боку буде велика віранда прибудована, на захід буде теплиця розташована, аж до цього простінку, так? Зі сходу тут буде санвузол прибудований, ну, до цієї, да? І з півночі, от, біля цієї стіни, тут буде хозблок, де будуть там дрова зберігатись і так далі. І це, ну, я вважаю, що це не кінцевий варіант, бо тоді можна ще переробити. Якщо захочеться, можна прибудувати і баню, допустим, і все, що завгодно. Дякую. Це дуже цікава ідея і дуже цікаво, ну, цим займатися. Дякую. Наступне питання. На що звернути увагу в першу чергу під час купівлі будинку? Чи можуть бути якісь ознаки, які говорять про те, що будинок непридатний? Перш за все, треба дивитись на дах. Залізти на горіще і подивитись, чи він не світиться. Бо якщо будинки, допустимо, зроблені, ну, дерев'яні або з глини набивні, та навіть ті будинки, які зроблені з каменю, якщо затікала десь стіна, воно все розрушається. Видно по стінах, по кутах, по фундаменту. Да? Якщо пішли тріщини, то, ну, я вважаю, що любу споруду можна відновити, можна встановити, да? У мене був досвід, коли вже вроді нічого не залишилось, ну, куча сміття на перший погляд, але я порахував, чим я його буду вивозити, я краще щось зроблю. Ну, встановлю. І на стовпах поставив дах, зробив, а тоді вже під нього підігнав стіни, поставив вікна і так далі. І те ж саме можна казати про споруди, які полопались, да? Допустимо, або якщо відвести воду, перш за все треба відвести воду, якомога далі. Оті традиційні отмостки, які роблять бетонні, да, біля будинку, вони мало ефективні. Перш за все, треба звіз даху, щоб був, ну, здоровий, і водовідливи, да, зробити. Їх направить десь для накопичення води, якісь басейни, ставки, там, ємкості для поливу і так далі. Все це дуже зараз актуально, бо води все менше стає на землі, якось так. Добре, дякую. Наступне питання від колеги. Розкажіть, будь ласка, детальніше про будинки, заглиблені у схил лисячі нори, власне. На що звернути увагу фундамент гідроізоляції? Ну, перш за все, теж треба якомога далі відводити потоки води.
Це можна, я, ну, дуже, коли будував такий будинок, я думав, як саме оце гідроізоляцію зробити. Що тільки не думав, там і рубероїд, і пластик якийсь, і там. А тоді прийшов до висновку, що це не потрібно. Якщо відвести воду, направити по схилу якомога далі, і робити, ну, холміком, да? Піднімати рівень і відводити, і все. І воно потече, і я впевнений, що це буде... Оцей будинок, що зараз ви бачите, да? На цих фото, він теж стоїть на пагорбі. І от тут навкруги буде прибудовано це все, да? І далі він заглиблений. Більше того, тут дуже близько підходять ґрунтові води. Але якщо відвести і зробити, ну, як це називається? Ну, в общем, рядом озера викопано, да, которое аккумулирует вот в себя, вот эти все грунтовые воды собираются в этом озере. Я уверен в том, что вот здесь вот, да, будет сухо. Да. Вот здесь вот будет сухо всегда. Потому что этот склон большой, вот расположен вот тут. И вода вот отсюда и пойдет по всем этим. Дякую. А наступне питання. Прочитаю російською, бо уявлення не маю, як це перекласти. Є ли опит кладки із зразцової печки? Да, є. Вот смотрите, вот эти две печи, вот это русская печь, это целый комплекс, вот она, да, и вот это такая, ну, универсальная печка, там просто не видно, да, ну, не все фотографии мы смогли разместить, там и духовка вмонтирована, и бачок для нагрева воды, вот оттуда в санузел подавалась, и вот сюда на кухню подавалась теплая вода из этого бачка, вот, а вот это вот, это изразцы, которые облицовывались. Ну, они кладутся сразу при строительстве этих печей. Дякую. Наступне питання від Михайла. Чи могли б ви порадити екологічну прокидку для деревини для використання її всередині будинку? В середине использовать что? Экологичное что? Пропитку для деревины. Так. Я не слышал. Пропитка? А, пропитка. Ну, я говорил, это льняное масло и с воском. В самых разных комбинациях, в самом разном соотношении. В зависимости от того, какую, ну, цель ставит человек перед собой. Если, допустим, пропитать как можно глубже, то лучше всего чистым маслом, да, вот оно пропитывает, в зависимости еще от породы дерева, от текстуры, от сухости, там очень много факторов. А если, ну, вот есть желание, чтобы было покрыто вот такой глянцевой пленкой, и чтобы было ну, водозащита, да, в любом плане, то воском. Воск добавляется в это льняное масло. И до половины, 30%, как угодно. Но это все нужно нагревать, хорошо нагревать. Ну, информации, по-моему, на это еще почему. Добре, дякую. Поки що останнє питання, якщо ще є у вас, вже не останнє, добре. Чи правда, що гострі кути всередині будинку погано впливають на енергетику і здоров'я людини? Що всередині будинку впливає? Гострі кути.
А, ну, це може кожен відчути на собі. Ну, я вважаю, що впливає. Не обов'язково негативно, просто, просто навіть чоловік, ну, от є внутрішнє відчуття, да, гармонічності і відсутності гармонії в пространстві. От цей дом, от, який зараз видно, він круглий, да, всі угли закруглені, да, як-то, і... Ну, совсем другие ощущения, короче, в доме, который не построен, как сказать, традиционно, да, поэтому люди стараются даже вот из дерева строить шестигранники, там, в виде соты, восьмигранники, вот, ну и так далее. Вот. Дякую. І останнє питання поки що. Порадьте, будь ласка, оптимальну піч для невеличкого будинку розміром, наприклад, до 50 метрів квадратних. Ну, я вважаю, що краще всього робити піч Кузнецова. От. А там найголовніше зрозуміти принцип її кладки, построєння, а розміри, соотношення колпаков можуть бути очень разная, и эта печь вписывается в любое пространство, в любое это. То есть она может быть очень минимальна, причем высота к ширине соотношения может быть очень разной. То есть это ну, в каждом конкретном случае нужно рассматривать и методом научного тыка. Добре, дякую дуже. Я не бачу поки що додаткових запитань. Я думаю, що всі дізналися те, що хотіли. Сподіваюся, що було цікаво. У будь-якому випадку ви можете завжди звернутися до Миколая, запитати безпосередньо у нього, або на Фейсбуці, або за телефоном. Всю цю інформацію ви знаєте. Вебінар буде у відкритому доступі, тому ви завжди можете повернутися до якихось відповідей і іншої інформації. Дякую всім учасникам, слідкуйте за нашими новинами. Дякую Миколаю дуже за відповіді, за презентації. Коментарів багато-багато дякую, скажуть, що дуже змістовний вебінар, тому реакція є, це найголовніше. Друзі, всім успіху, бажаю кожному знайти його особистий будинок, його простір, де буде затишно, комфортно, тепло і щасливо жити. До нових зустрічей! До нових зустрічей, дякую. Хай щастить!